В общем, який ми зробили висновок? Треба купляти всім очки. Ну, очки є, то ми їх можемо і по очереді вдівати. Папа, там так класно! Скажи, це взагалі інший там, світ. Так, да, там взагалі так естетично. Естетично, папа, поняв. Не знаю, що таке естетично, але там реально як на іншій планеті десь. Ну, навіть якщо не риби, то сам рельєф і все інше. Треба срочно купляти якийсь чехол таких для телефону, щоб знімати під водою, або камеру. Я не знаю, є камери, які ж витримують, так? Солену воду і все інше. Я думаю, що є, як вже знімають пустою і всі остальні. Ну, це, я вам скажу, непередаваємі відчуття. Винирювати не хочеться. Треба ще якусь шлангу купити, щоб на вулиці вона дихала. Така красота, особливо там на глибині. Чим далі, тим краще. Я просто розкажу людям, які на самом деле. Всі ж думають, що це просто так уже всі збираються, розходяться. А ні, вони просто йдуть спочатку до нас автограф брати, а потім вже йдуть додому зі спокійною душою. Ай, дякую. Да, я ще зроблю. Рибки. Чайки. Тут реально вже скоро в нас почнуть автографи брати. В общем, ми відлічились, як завжди. Ні, так хай їдять, я вже поїм. Слава п'є. Він каже, що нема м'яса, то він вже не їсть. Коля, стоять, не падать. Хочеш тортик? Я тортик хочеш. Так подожди, Слава. Аня хоче. Зділай серйозний вид. Мама, ти що мене знімаєш? Ні. Я тебе не знімаю. Здрасте, добрий день, до свидания. Слава в отпуске. Перший день, единственный, между прочим. Завтра потом якісь проблеми, заботи, роботи. Естественно. Все, відірвало. Короче, Слава сьогодні не в змозі їздить за рулем. Їде мама перший раз по автостраді. Ну, може, не перший, але вона не любить і не вміє по них їздити. Хоча це, мені кажеться, набагато проще. Я любитель по городу. Привіт, загорівші. Диви, яка тебе прикольна, як загорів. Саша, де ти? Я щось тебе не бачу. А, ось все. Все, всі мама, на місці. Ти взагалі нічого не бачиш. Я бачу вже. Ти бачиш? Так. Да. Желудок поджелудочне виживає. Амен, алілуя. Да, оце да, вчора по бездорожжю. Ну, це я собі можу таке Слава позволити. Слава, нам що, телепас брати чи білети? Білети. А, ну, значить, вже все. Все, значить, ще соображаю трохи. Да, у мене ще сьогодні один день, я можу собі дозволити, а потім все. А ви вже їздили? Без дров. Все. От в таку горну місцевість ми прибули. Дуже красиво. Ні, ну тут можна дрова собирати. А абрикоси є? Абрикоси немає. А ви зайняли гриль, Альона? Так, короче, вигружаємося і шуруємо. Дівчата питаються після всередині літа, чи то в кінці літа знайти дрова. Я думаю, що це безполезне заняття. Тому я буду просто знімати відео. Все, ми вже на місці. Чирик. Ставив своє та самий, тому що я став рядочком, але вона говорить, 2 години не змогли зажечь костер. Ну, щоб вам дати понять, от це все вокруг, пиляють дерев'я, як завжди цикади. І от це все вокруг. О, ух ти, дровиняку, яку знайшов. А туди вниз море. А по воду фарви дерева віста. Сі попасаре класоту, ну? Діла. А, все. Є тропка. Доча Слава, Альона, всі пішли за дровами туди наверх. Гітара. Ну, в общем, середина літа. Ферагосто.
цікаво, вже на ігрочки потягнуло, да? Да, хоч щось вкинути, бо щось. Бо щось, да, труби горять. Хорошо, що в нас року вже не п'є, да? Вже своє отпив. А? Крістіан, ні, він собі в комп'ютері. Io vado, magari trovo un pezzo di legno che te lo porto. Un pezzo di legno? I soldi devi portare. Cosa? I soldi devi portare. Soldi? Ma quelli che mancano sempre, guarda. Каже, гроші, щоб принесла, а не дрова. Я кажу, ну, цього нема, грошима тупить не будемо. А от дровами, може, і розтопимо. Так, ладно. Я смотрю, тут уже народ сосни ломить, все это, ну там же ж смола. Там же ж нельзя. А я решила по вот этой дорожке пройдусь я так трошки. Ну сюда вообще-то люди, я смотрю, уже куча бумажек ходят в туалет. Ух ты, тут ежевика растет, народ. Вот это я уже нашла. Гля, гля, что творится, гля. Не отошла и 3 метров. Все черное. Сейчас я малых сюда зазову. Аня! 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 Давай сюда. Іди глянь, що я знайшла. Юля, іди сюди. Ідіть сюди. Ягода маліна. Гля. Тільки осторожно, бо вона колиться. Ти знаєш, що це таке? Так, да, блекбері. Ежевіка. Ожина. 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 Попробую цю велику. Осторожно. У нас вона досягає в Англії осінь. В Україні її немає. Чи осторожно. Ні, це метелики. Ну як? Добре. Ну, терпка така терпка, так? Ну, вона трошки, смотря яка, як спіла, то вона вже не терпка. А як трошки зеленовата. Це ж, глянь, скільки її. Але ж колиться як. Вона колиться, тільки осторожно, бо тут уже обрив іде. Так? Угу. Так, а ви тут Сашу не бачили? Сашу ні. Вона ж пішла блогерством займатися. А від який? Гля. Гля, який краєвид. Дивіться, так близько це море. Я тут пацана напугала, він тут щось ходив, мабуть, хотів щось зробити. Оці вовчі ягоди їсти не треба, поняла, от красні. Боже, чекайте, де це нам стати? Так, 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 так. Прийду. Оце та стрім. Як це ж можна? Ну, значить, є тут тропи. Ну що, йдемо далі? Я взагалі-то пішла дрова шукати, а знайшла. Ежевику. Бабочки везде летают. Ух ты! Сорока. А может и не сорока. Ладно. Я за велосипедом. Рика у нас нема. Що ж це не так? Не подумавши. Без топорика. Ні, у нас углі є. Я думаю, що їх буде мало. А тут одні екзотичні сосни. І більше. Наверно, дерев'я зібрали вже далеко до нас. Да, тут, звісно, треба спортивне. Ой, як хорошо. От удачі, да. Ціла тепліця там. Одні камні, може камні набросати.
море шикарное. Море вообще. Вот так вот все это выглядит. И видно его аж туда. Погодка. Закачаешься, жарковато. Да, что-то каких-то кустиков наломать. Сейчас я попытаюсь, выключу камеру и что-то насобираю. Ну, тут я чувствую, юные следопыты, точно, что уже собрали все. Такие какие-то тропинки, тропинки. Я уже разобралась с этой тропинкой, она вот. Резкий поворот опять и вот такой змейкой тын-тын-тын и туда вниз, так что внизу могут быть и дрова. Так что я вот это, видите, вот такие вот дровишки, это самое то. Бачили групу сумасшедших? Альпинистов. Вони оце пішком сюди піднялись. Ми на машині їли. Чао, чао, рагазо, чао. Манджаре, віно. Ви хоч дійдіть. Ви хоч доповзіть сюди. Ти що так гнать? Та сюди на машині невозможно піднятися. Вони пішком сюди прийшли. Оце отчаяні, ребятки. Чуєш, медведь. Крій. Нікому не кажи, що ти мій родственник, бо не повірять. Ти такий веселий, ти самий активний тут парень вообще на всьому цьому курорті. Хай Бог милує. Настоящий італьянець. Люди геть з палатками сюди приїжджають. Не знаю, що їм тут так нравиться. Ну, тут можна пожарити м'ясо, поїсти, але я вам скажу чесно, це... Це, мабуть, не те місце, де куди треба їхати з дітьми. Бо вони у нас тут такі активні. Пилюка стоїть, я не знаю. Хорошо же пилюку цю зривати, дівчата. Коля, ти диви, як дитина твоя мене підписала. Славік Бобер. Навчив дітей бобром мене називати. Вітаю. Це саме Славік Бобер. Навчив дітей бобром мене називати. Чао, бобер. Аня, покажи, який в тебе тризуб для тої курки. Тризуб. І копьё. Ми вже шукаємо тіньок, у нас вже починає бути сонце в цьому. Коля, бусю узнаєш свою? Як вам наші реберця? Ну і сальцо, відповідно. Сало невкусним ніколи не може не бути, а от ребра – це що треба. Да? Головне, щоб не вкрали ці італьянці. І за стола не вилазим. Оце апетит у всіх. Стоп дієта. Я не знаю, куди його ставити. Його просто можна зразу класти мені в рота та і все. З ребрами пережуєш? Я з шампурами пережую. А, ну все тоді. А ну ще раз скажи, що печиво з огірком? Мені кажеться, що тобі на природі все буде дуже вкусно. Кока-кола, огірки, печиво солодке з шоколадом. Треба Сашуню шукати, починаючого блогера. Десь рванула, пішла знімати контент. Починаючий блогер у нас з'явився. Мама, ти скоро взагалі всіх підсадиш на цю тему, мабуть. Роко, ти вже як мангальщик в Железному порту. Ci sono ragazzi armeni che fanno la carne. Io armeno.
В общем, пока ще іде нероздупльона ситуація. Так, цей наш біляш домашній, універсальний, сидить в телефоні, як обично. Чао, Крі. Дякую. Дівчата починають їсти огірки. Слава п'є джин-тонік. Понятно, що йому робити ще в відпустку? Пити. Микола Степанович, шашлик може у нас на вид не дуже, але на вкус. Дуже добре. Ми вчора з тобою по синьки замаринували дуже. Він прям бомбезний. Диви, всі лупашать мовчки. Даже Саша тут набралась смілості попробувати м'ясо, по-моєму. Альона, курица саламоно. Ну, це така картопелька у нас получилася. Отакі перчики. Луїджіна огорода. Ми круто їдаємо. Ребра зараз будемо їсти. А, бусю. Бусю, мусю. Бусі сидять там за славеною спиною. Балдію. А китайці, Слава каже, там якихось цих змій жарять на відкритому сонці. Прям. Ну, в них присмикаючися теж. Головне протеїн. Ну, це папина доця. І взагалі все одно де стоять. Да? Красиво? Не страшно там. Папа тепер тут може не летіти сюди. Він уже тут був. Де які Коля, в неї щоки червоні. Це вже показали, він вже покупався тут 20 разів. Да, папа вже покупався тут. Ага. Мавпа, ти куди полізла? Гори. Ну, гори і гори. Висота. Окраїна. Я не впаду. Майдодир, давай, поработай майдодиром. О, у нас там екран з водою, звісно, є. Ну. Майдодир, да? Да, далеко йти. Ой, а умитися холодною водичкою. Все хороше. Все, все чистенько, мусор собран. Поблагодарить людей, тому що вони тут спали в палатках, щоб зайняти це місце, поняла? І от це ж вони нас пустили к себе на жаровню. Так що всім спасибо.